Святкують Курбан-Байрам і в окупованому Криму. Тисячі людей з різних куточків півострова вранці прийшли на святковий намаз, молилися за благополуччя та єдність кримсько-татарського народу. Докладніше розкажуть мої колеги. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Зранку у мечетях Криму звучить азан – заклик на святкову молитву. Це Сімферополь. Мечеті переповнені. Мусульмани Криму просять у Всевишнього благополуччя для себе та єдності для кримсько-татарського народу. Пусть Аллах нас всіх об'єднить, зробити єдиним цілим, одною сильною умою, іншаллах. Пусть Аллах нас ніколи не розділяє, всім дасть здоров'я, благополуччя. І, звісно ж, пусть нас всіх помістить у райські сади. А це мечеть у Саках. Тут цього святкового ранку молилися за припинення репресій проти кримських татар. Та за тих, хто через фабриковані справи в тюремних застінках окупантів. Я бажаю у це свято, аби у Криму усі репресії, які чиняться проти нас, припинилися. І наші діти, які сидять у в'язницях, були на свободі. Святковий намаз провели і в Кіровському, а після молитви влаштували чаювання та збирали гроші для дітей політв'язнів. У Родніковому мусульмани після святкового намазу біля мечеті вітали один одного з Курбан-Байрамом. Бажаю щастя, здоров'я та єдності для усього нашого народу. Прошу Аллаха, аби він вів нас прямим шляхом. Прошу, аби ми усі разом йшли єдиним праведним шляхом. У Митрофанівці кримські мусульмани теж масово зібралися на святковий намаз. Старше покоління наголошувало, нині важливе завдання, щоб молодь розуміла значення Курбан-Байраму для мусульман. Хочу звернутися до молоді, привітати їх зі святом. Хочу зауважити, що наша задача – пояснити нашій молоді, що означає Курбан-Байрам. Тому що це наше свято. Це свято нашої релігії. Головна задача зрілого покоління – донести до нашої молоді, що означає це свято. Після святкового намазу, як і годиться, мусульмани Криму влаштували ритуал жертвоприношення. Згодом баранину роздадуть нужденним. Мілена Амеді, Заман, АТР.